вівторка, 17 травня, від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Перемога Джамали на Євробаченні 2016 у Стокгольмі об'єднала країну. Сотні людей зустрічали українську делегацію в аеропорту Бориспіль. Мільйони громадян обговорюють усе, що пов'язане з яскравим і переможним для нас пісенним конкурсом. Тим часом щойно співачка ступила на українську землю, як у політичних колах, соцмережах і просто в суспільстві почалися жваві дискусії. Яке місто України прийматиме, скільки коштуватиме та як запобігти розпилюванню бюджету під час підготовки до Євробачення 2017? I really want peace and love to everyone! Ці слова Джамали після перемоги на Євробаченні важать і роблять більше, ніж промову очільника МЗС Павла Клімкіна під час нормандських фуршетів. Своїм виступом співачка змусила європейців по-справжньому співчути та перейнятися тим, що відчувають тисячі кримських татар і мільйони українців. На жаль, у підготовці до Євробачення Джамалі допомагали лише Віктор Пінчук, його канал СТБ та Зураб Аласанія з UA Перший канал. Натомість на сам конкурс охоче поїхав міністр культури Євген Нищук. Ні він, ні його патрон прем'єр Володимир Гройсман не були помічені в допомозі співачці. Натомість активно пожинали результати чужої праці. Як відомо, у перемоги багато батьків. Тим часом по гарячих слідах вже почалася боротьба за місто проведення Євробачення 2017. Соцмережі ряснюють варіантами. Найяскравіше з них – це український Крим, Ялта, Бахчисарай чи Сімферополь. Є й інші. Дві електронні петиції з пропозицією провести конкурс у Харкові зареєстровано на сайті місцевої міськради. Бажають прийняти пісенний конкурс у себе мери Дніпропетровська, Одеси та Львова. А оточільник Києва не сумнівається, що Євробачення 2017 відбудеться саме в столиці. По розвитку інфраструктури, по сучасним готелям, по аеропортам, які знаходяться, Київ не має конкурентів. І впевнений в тому, що проведення Євро 17-го року, наступного року, повинно відбуватись в столиці. Тим часом на фоні радощів і айфорії українців цікавить питання, скільки ж коштуватиме Україні наступний конкурс. Більше того, навчені досвідом люди розуміють, що будь-яка подія такого масштабу – це, прямо кажучи, велика спокуса вкрасти шматок від величезного грошового пирога. 11 років тому Євробачення 2005 у Києві коштувало приблизно 120 мільйонів гривень. За тодішнім курсом це 23 мільйони доларів. Такі цифри наводить тодішній президент національної телекомпанії Тарас Стецьків. За його словами, невикористаними тоді лишилися 10 мільйонів гривень. Стецьків вважає, нині організувати конкурс можна за такі самі гроші. Утім, передбачає, бюджет буде більшим. Тим часом щаслива Джамала продовжує отримувати привітання. Зокрема, з побажаннями успіхів у подальшій кар'єрі їй зателефонував президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. А посол США в Україні Джефрі Пайет назвав перемогу співачки у Стокгольмі приголомшливою. Це дуже відповідально, це дуже круто. І я думаю, що це означає, насамперед, що Європа все ж таки дає нам надію, незважаючи на те, що ми були дуже відомі два роки були дуже відомі у пресі, як країна, яка страждає, революція, анексія, війна і все. Все це дуже, мені здається, втомило Європу, але все одно ця перемога і ці голоси, які вони дали нам зараз, це означає, що вони вірять в нас, вони вірять і дають нам шанс. Вірить у нас і продюсер Євробачення Йон Оласанд. Він сподівається, що складна ситуація в Україні не завадить проведенню конкурсу та все буде безпечно. Пристрасті вирували не лише на сцені чи у глядацькій залі Євробачення у Стокгольмі, а й у коментаторській кабіні. Українські ведучі церемонії щиро вболівали разом з Україною. Ведуча телекомпанії «Ера» Тетяна Терехова вже 6 років коментує один з найпопулярніших пісенних конкурсів у світі разом із Тимуром Мирошниченком. Також Тетяна – коментатор Олімпійських і Європейських ігор. Разом з вами Тетяна Терехова та Тимур Мирошниченко. Вітаємо усіх! Сьогодні, друзі, буде наймасштабнішим у
музичне свято. Тому залишайтесь із нами, буде неймовірно цікаво. Ми бачимо наших ведучих Петро М'єди та Монса Зелмерльова. Вони також вітають усіх тих, хто в залі. До речі, сьогодні 16 тисяч глядачів. Щен заповнена Ericsson Club Arena. Джамала – українська співачка, композитор і акторка. Їй 32 роки. Її музика включає елементи стилів соул, джаз, панк, фолк та електронного. Свою першу платівку випустила у 9 років. Це був альбом «Пісень для дітей». Закінчила Національну музичну академію імені Чайковського в Києві за фахом оперного співу. 361 бал від телеглядачів отримала Росія. Господи. І таким чином вона друзі, на третій посаді. Україна, переможець Євробачення 2016! Україна! Боже! Євробачення 2017! Приходить! Україна переможець Євробачення 2016! Ви це чуєте? Це правда! Я не можу заспокоїтися. Я розумію, що зараз, мабуть, треба сказати, розірвали ми ваші динаміки в телевізорах, але я думаю, що зараз в Україні твориться те ж саме, що тут. Україна переможець Євробачення 2016! Варто сказати, що ми вітаємо Джамалу із такою перемогою. Дякуємо тобі за те, що ти зробила це, за те, що привела і наступне Євробачення до нашої країни. Джамала, молодець. Протягом останніх 3,5 годин з вами були ми, коментатори цього шоу, Тимур Мляшниченко і я, Тетяна Терехова. До зустрічі, почуємось і побачимось на наступному Євробаченні, яке пройде в Україні. Дякуємо усім і я щиро вас усіх вітаю, українці, з перемогою. Президент Петро Порошенко присвоїв Джамалі звання «Народна артистка України». Глава держави підкреслив, що перемога співачки має надзвичайне значення як для українського народу в цілому, так і для кримських татар, зокрема. На переконання президента, це буде сприяти більш швидкому поверненню українського суверенітету на півострів. Президент також повідомив, що доручив Міністерству закордонних справ України порушити питання про присвоєння Джамалі почесного звання посла доброї волі ЮНІСЕФ. Зробила величезний внесок в те, щоб зараз питання Криму було знову на перших шпальтах, щоб ми значно полегшили роботу наших дипломатів, щоб ми підняли зусилля всіх наших партнерів і впевнений, що все в нас вийде. Чому це спрацювало? Чому так Європа відреагувала? Тому що, коли ти кажеш дійсно правду, правдивим голосом, через правдиву музику, це дійсно, мені здається, нема шансу не зрозуміти. Мені дуже приємно. Я робила це не задля нагород, не премій, не якось там. Я дійсно робила це дуже щиро для народу, тому що ми заслуговуємо. Професійну хворобу чи травматизм можна отримати на будь-якому виробництві. Щоб цього уникнути, необхідно дотримуватись правил охорони праці. Після нещасного випадку кожен може отримати допомогу, грошову чи медичну. Про це у нашому наступному сюжеті. Нещодавно на Миколаївщині пройшов відбірковий етап спартакіади для інвалідів праці. Такі регіональні змагання традиційно проводяться силами Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України та збирають сильних духом людей. Приємно, коли зустрічаєшся з такими ж, як ти, ділися емоціями, ділися цей, і хочеш почувствувати просто себе здоровішим. Дякую. За здорову людину, да. Ну, здоровим, коротше, да. Повноцінним чоловіком. Сергій ще у 2012 році, працюючи електромонтером у Врадіївському РЕМі, отримав удар струмом, ремонтуючи лінії з напругою у 150 тисяч вольт. Внаслідок важкої аварії втратив обидві ноги. Завдяки підтримці фонду зміг частково реабілітуватися, отримує грошове забезпечення та медико-соціальну допомогу. Потерпілі в нас, значить, забезпечуються путівками санаторно-курортними. І вони там теж проводяться змагання. В залежності від групи інвалідності, інваліди першої групи отримують путівки щорічно. На медико-соціальну реабілітацію на Миколаївщині у 2015 році фонд витратив понад 3,5 мільйона гривень. А тільки на санаторно-курортне лікування 121 чоловіка у минулому році витратили 1,5 мільйона гривень. Все це – соціальний захист потерпілих внаслідок трудового каліцтва. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!